It is being recorded. Great. Good morning, everyone. Доброго ранку всім, друзі. Перш за все, я хочу сказати українською мовою. А, так, тільки я наперед. Що внизу екрану, будь ласка, оберіть переклад. Якщо ви не розумієте англійської мови, то краще брати українську. І так само... the same is if you do not understand Ukrainian, please choose interpretation underneath your screen for English. That will be really easier for you. And then we can proceed, we can move on. І тоді ми можемо продовжити. Отже, сьогодні мені би хотілося перш за все привітати усіх за Міжнародним днем води, і, власне, нагадати, що він якраз відзначається сьогодні, і незалежно від усіх проблем, ми досі продовжуємо, нам досі намагаємося продовжувати, відбудовувати і модернізувати Україну, і продовжувати перебудовувати Україну для кругової економіки. І сьогодні я теж почув по радіо, що лише 94 мільйони кубометрів води, 94 кубічних кілометри води залишилося в Україні. Нам треба їх правильно розподілити, правильно ними управляти. І, власне, сьогоднішній наш вебінар якраз і стосується можливості обговорення можливості забезпечення питною водою всіх людей, яким чином правильно забезпечити людей водними ресурсами в Україні після війни, це дуже важливе запитання. І сьогодні до нас долучилися представники Дельфського університету, у нас є Люк Рідфельд, нам з нами Онно Крамер, який представляє компанію Waternet. Ми надзвичайно раді, знову ж таки, що і міністерство, що посольство Королівства Нідерландів в Україні так само це допомагає нам з нашою сьогоднішньою подією, і що вони продовжують нас підтримувати в нашій побудові більш кругової та інклюзивної економіки. В 2021 році ми розпочали невеликий проєкт у Києві, проєкт, який називається «Вільна вода», де ми запросили багато різноманітних кафе, пабів, хабів, а, власне, давати їм можливість заповнювати нові пляшки чи багато використання водою. І, власне, дуже часто, якщо, наприклад, люди хочуть випити води, якщо ви просто перехожі, ви можете просто зайти в одне з кав'ярень, яка бере участь у цій програмі, і наповнити свою пляшку водою безкоштовно. Але це дуже-дуже невелика ініціатива з величезною кількістю проблем, які в нас є в Україні, а які стосуються питної проточної води, для того, щоб мати можливість пити воду з крану в наших офісах та домівках. Але перед тим мені б хотілося передати слово Айрі Айсенбранд, яка є секретарем посольства Нідерландів в Україні. Мені надзвичайно приємно подякувати вам за вашу підтримку сьогодні, і хочу передати слово вам для короткого вступу. Прошу. Дуже дякую, Романе. Доброго ранку всім, і дуже рада вас вітати зі свого боку, також дуже рада вас вітати на нашому сьогоднішньому вебінарі. Від імені посольства ми надзвичайно раді підтримати чергову ініціативу Київської міської державної адміністрації разом з організацією Rethinking в наших навчальних подіях, пов'язаних, освітніх подіях, пов'язаних з питанням водних ресурсів, і нам дуже важливо це зробити, особливо сьогодні, тому що якраз сьогодні Міжнародний день води відзначається. Це чудовий час саме для того, щоб проговорити про це. Я думаю, що дуже багато людей, особливо якщо подивитися на Нідерланди, ми знаємо, що питання чистої питної води – це питання, до якого ми дуже часто ставимося як до належного. Я так само ставилася, наприклад, до електропостачання також, але за час мого життя в Києві, за час російської агресії, ми змогли зрозуміти, що багато з цих речей не треба сприймати як данність. І це стосується не лише світла, але й особливо питної води. По всьому світові ми зараз бачимо погіршення кліматичних умов. Ми бачимо, що це погіршення
унеможливлює доступ для багатьох людей до чистої питної води. Але у випадку України особливо ми бачимо, що російська агресія також зруйнувала систему водопостачання та можливості доступу до води. Відповідно до звіту Організації Об'єднаних Націй, кількість людей, чия потреба доступу до питної води збільшилася щонайменше вдвічі в Україні. За від квітня до грудня 2022 року з 6 до 60 мільйонів зросла ця цифра, яка показує насправді, що від 6 до 16 мільйонів, це означає, що насправді потреба доступу до чистої питної води надзвичайно велика. Це, звичайно, дуже сильно впливає на щоденне життя людей, на їхнє здоров'я, і водночас це так само порушує їхнє право доступу до чистої питної води. Ми розуміємо, що вода – це один із найважливіших ресурсів для сталого розвитку також. Водні ресурси і всі послуги, які можуть вибудовуватися навколо водних систем, допомагають нам так само боротися з бідністю та повідомити свого менеджера з безпеки, де я знаходжуся, інакше, власне, ця людина мені буде телефонувати, мій менеджер з безпеки. Зараз перепрошую. Так, це якась чудова ілюстрація української щоденної реальності. Власне, ви знаєте, що в нас теж часто бувають сигнали повітряної тривоги, тож добре. Насправді, що зараз це теж увірвалося в наш ефір. Гаразд. Перепрошую, колеги, дозвольте, я продовжу. Отже, як я казала, вода насправді є надзвичайно важливим ресурсом, важливо так само для подальшого сталого розвитку довкілля, до сталого розвитку суспільства, інклюзивного зростання, та воно дуже сильно впливає на всіх людей по всьому світові. Доступ до питної води – надзвичайно великий виклик для всього світу. І як посольство ми підтримували різноманітні ініціативи, і разом з ними ми вважаємо, що обмін досвідом та спільна робота – це є один із найцінніших, найважливіших способів подальшого просування в майбутнє. Це те, що допоможе хоча б маленькими кроками починати вирішувати цю проблему. Власне, в Нідерландах для нас насправді не таємниця, що в нас було доволі багато знань щодо води і водних ресурсів. І можу вам сказати, що дійсно наш досвід та досвід Нідерландів з водними ресурсами намагається так само збалансувати питання економічної вигоди та суспільного благополуччя, і таким водночас не знищуючи надзвичайно життєво важливі баланси екосистем, які важливі для подальшого розвитку нашої планети. І сьогодні мені надзвичайно приємно, що ми продовжуємо підтримувати обмін знаннями. Я надзвичайно рада представити вам сьогодні двох провідних експертів з Нідерландів. Ви вже їх трохи представили, Романе, але ми надзвичайно раді, що до нас доєдналися Оно Крамер з Ватернет і Люк Рідфілд з Технологічного університету Делфті. Ім'я... Сподіваюся, що всі учасники нашого сьогоднішнього вебінару, що це буде корисною сесією для вас, що це буде вас дуже надихати, і це допоможе вам у подальшій вашій роботі для того, щоб вирішити локальні виклики з питанням водопостачання. Дякую, що ви доєдналися до нас сьогодні. Я сподіваюся, що це буде продуктивна сесія сьогодні. І врешті-решт, звичайно, слава Україні. Героям слава. Дякую. Дякую. Гаразд. Чудово. Не можу особливо нічого додати. Власне, є ще одна річ, яка залишилася. З нами ще мав бути пан Олександр Вознев, який мав представляти Київську міську адміністрацію, який очолює департамент охорони довкілля, але мене повідомили, що, власне, що він, на жаль, не зміг до нас приєднатися, чи це було питання великого смогу сьогодні в Києві, чи, власне, питання повітряної тривоги. Він, на жаль, не зміг до нас доєднатися, але ми будемо продовжувати далі, тож наразі я хочу передати слово Люку Рідфілду, який представляє університет Делфт, тож прошу пана Рідфілда, ви можете поділитися презентацією, готові вас слухати. Muted now. Єдине, вам треба включити мікрофон.
А чи ви бачите презентацію? Так, так, бачимо, чудово. А чи можу починати? Так, дуже вам дякую, перш за все, за запрошення. Дуже дякую за те, що запросили мені розповісти про водопостачання в Нідерландах. І загалом, далі вже заглибитися до більш конкретної частини, я за півгодини не можу багато чого сказати. Це буде лише такий загальний огляд, радше про те, що відбувається в Нідерландах. І я сподіваюся, що це може бути далі вже початком більш глибокої співпраці між Нідерландами та Україною і університетом Делфту також. Мені би хотілося поговорити, власне, про стабільне водопостачання, стале водопостачання в Нідерландах і особливо частини, що ми не використовуємо хлор для очищення питної води. В постачанні питної води я під час нашої півгодини зможу пояснити, як це працює. І наскільки корисним це є, і, можливо, це буде важливим натхненням для вас в майбутньому також. Отже, для натхнення, коли я був молодим, я жив у місті Вагнінген, який знаходиться на березі річки Райн. Власне, це дуже велика річка, яка в 70-х роках була дуже забруднена. В цій річці на той момент не було риби, з неї не можна було пити воду, вода була непитна. І якщо ви були на узбережжі, власне, мої батьки, їм, власне, вони... Питна вода була дуже погана навіть у столиці. Наприклад, випити чаю з батьками – це було не найприємніша мить. На той момент в Нідерландах ми вирішили, що треба щось змінити. І один із важливих моментів, які ми для себе вирішили, це те, що ми хочемо, щоб риба повернулася у річку. Рейн. Не через те, що ми хотілося б збільшити рибальство в цій річці. Ні, ми хотіли ж повернути сомів у цю річку, тому що це був важливий індикатор, що річка буде чиста. Те саме відбувалося із питною водою в той момент. На той момент, у 70-х, ми більш-менш вирішили, що та питна вода, яка є, ми маємо мати можливість пити воду з-під крану, загалом пити проточну воду. Це було дуже важливо, тому що питна вода, як ми всі дуже добре знаємо, це дуже важлива умова для здоров'я. Це, власне, найкраща система охорони здоров'я – це система питної води та водовідведення. І ви бачите, що за останні роки в нас було дуже багато людей, які досі продовжують гинути через хвороби, спричинені недоступом до питної чистої води. Навіть протягом останнім століттям в нас було дуже багато людей, які загинули, наприклад, від тифу. Але це коли збільшився доступ до постачання питної, чистої питної води, цифри за цих захворювань зменшувалися аж до нуля. Тож ми розуміємо, що це не лише питання тифу, але й діареї та інших захворювань зникли зараз. І загалом ми зараз не бачимо таких захворювань, пов'язаних з якістю води, через те, що в нас є хороша система, санітарна система та хороша система водопостачання та водовідведення. І, звичайно, через хорошу якість води, яку ми використовуємо як проточну воду, як питну, це теж пов'язано з цим. Ми бачимо, що в Нідерландах ми не продаємо бутильовану воду, принаймні в порівнянні з іншими країнами Європи, Італії, Франції, Бельгії, де люди дуже часто купують бутильовану воду, де вони купують її в крамницях, п'ють з пляшок. В Нідерландах ми такого не робимо через те, що ми можемо пити воду безпосередньо з крану. І немає потреби використовувати додаткову фільтраційні системи навіть вдома, навіть ми не використовуємо ці фільтри через те, що якщо у вас будуть фільтри, можливо, у вас фільтри можуть бути розплідниками бактерій, якість води навіть може знижуватися через це. Тож ми п'ємо воду прямо з крану, і трошки пізніше я так само поясню, які переваги цього.
Тож наше водопостачання від 70-х років до сьогодні переросло в систему, яку ми називаємо «чудо з крану». Власне, це ми зараз уже висока, високоякісна вода, в яких немає патогенних мікроорганізмів. У нас немає жорсткої води, вода не достатньо жорстка, не достатньо м'яка, немає, вона не корозійна вода, в нас немає витоків, можливо, 1-2%, які абсолютно неспівмірні з тими відсотками, що є по всьому іншому світові, ми не витрачаємо воду намарно. Тобто в нас немає потреби використання фільтрів вдома, навіть це не бажано, і ми не використовуємо хлор. Чому ми не використовуємо хлор? Через те, що, з одного боку, через те, що хлор – це насправді не дуже корисно, не смачно. Якщо ви будете пити воду, яка очищена хлором, вам вона не сподобається, тому що ви будете відчувати запах та присмак хлору. Є ще інший аспект. Хлор, він насправді не корисний для подальшого існування системи. І в 74-му році нідерландський дослідник Йок Рок, який працював у Роттердамській системі водопостачання, він відзначив вже формування додаткових мікрохімічних елементів, подібного до хлороформу, які починають формуватися у воді, яка оброблюється в водах, які оброблюються хлором. Це те, що ми хочемо уникнути, ви не хочете, щоб утворювалися ці речовини у воді. Під час цього періоду, коли були важливі дослідження, які відбувалися, люди почали говорити, давайте спробуємо зменшити трихлорометрини, будемо зменшувати органічну частину, органічні мікроелементи з води. В Нідерландах ми сказали, що ми не хочемо так робити, ми хочемо навпаки повністю відійти від використання хлору для очищення води. І саме це і відбулося. Отже, поступово, починаючи з 80-х років, ми зменшували концентрацію та використання хлору для очищення води до моменту, коли дійшли в 83-му році до нуля. Тож, загалом, це дуже добре позначилося на якості води, але у хлору так само були свої переваги. Тому що, якщо його правильно дозувати, у вас, з одного боку, є дезінфекція, з іншого боку, у вас буде так само залишки хлору в вашій водопостачальній системі. Тож, якщо, наприклад, буде подальше зараження, хлор може вбивати ці патогенні бактерії. Тож, саме через це ми мали так само переосмислити всю нашу систему, перевинайти її загалом, і я дещо поясню, як це виглядає загалом. Отже, для того, щоб дати загальну основу, у Нідерландах 2/3 нашої води – це є підземні води, і 1/3 – це наші поверхневі води, наприклад, річки, чи річкові басейни, чи інші водойми. І щодо подальшої обробки, звичайно, ґрунтові води, підземні води, вони це не так легко можна буде обробити. В нас є фільтрація за допомогою піску, є аерація, є так само уже далі насичене киснем, обробка амонією, і власне у вас є хороша вода. Врешті зараз через високу дозу забруднення пестицидами та промислове забруднення, зараз уже підземні води так само в дещо більш забруднені, тому нам треба продовжити більшу обробку також, але загалом підземні води можна доволі легко обробити. Поверхневі води більш складні, тому що для того, щоб використовувати поверхневу воду, водні ресурси, як водні ресурси, їх треба додатково обробити. Отже, що важливо в цій ситуації? Коли ми проводимо розподілення цієї води, дуже важливо, щоб не було великих витоків, тому що, звичайно, ви не хочете витрачати воду, яка буде транспортуватися, яка проходить високий рівень обробки, але водночас, якщо, наприклад, у вас відбуваються певні витоки чи втрата води, це може відбуватися перезараження води, коли, наприклад, зменшується тиск, коли ви втрачаєте тиск у мережі перезаряджування,
водопостачання, це так само може спричинити подальше змішування з забрудненою чи неочищеною водою. Вам треба уникати таких витоків, ви хочете, щоб ваша система весь час працювала під постійним тиском, і ми не хочемо використовувати хлор, але водночас це означає, що нам треба, власне, використовувати інші способи інтенсивної обробки. Отже, загалом наша інфраструктура, підземна інфраструктура є найбільш важливою. З чого треба почати? Необхідно, власне, почати з того, щоб розробити систему, яка убезпечує можливості витоків, яка завжди має стабільний тиск, стабільний напір. І коли ви щось змінюєте, ви маєте замінювати частини дуже гігієнічно для того, щоб уникнути під час потрапляння бактерій, під час будь-яких операцій чи ремонтів. І це дуже важливо, тому що є дуже багато труб, ви бачите, це не лише питна вода, є лише так само водовідведення та каналізація. І це ті моменти, з якими ми маємо так само зважати і думати. Також нам треба уникати інших можливостей, наприклад, додаткових зараження води ззовні. Наприклад, якщо у нас є деякі на територіях, де дуже часто відбуваються повені, якщо, наприклад, у нас недостатньо тиску в системі і може відбуватися витоки, і може бути якраз вода, яка потрапляє з повені, потраплятиме в загальну систему водопостачання. Або, наприклад, під час гасіння пожеж треба бути обережними також, що так є велика ймовірність того, що вода зовні може потрапити до системи. І, наприклад, це відбулося кілька років тому у Бельгії, коли вони під час пожежних навчань вони так само помпували і залили поверхневу воду в систему водорозподілення. Тож нам так само треба завжди думати і про інші частини, так само дивитися про захист системи з усіх боків. Водорозподіл – це дуже важлива перша частина. Якщо ми зробимо це правильно, ми зможемо дуже чітко прогнозувати, де можуть виникати найбільші проблеми, щоб ми могли одразу їх полагодити для того, щоб уникнути витоків води, повернутися до правильного рівня тиску в мережі, для того, щоб далі продовжувати уже мати хорошу систему водопостачання. І ще одна дуже важлива частина – це те, що якої нам треба продовжувати нам уникати – це подальше зростання мікроорганізмів у нашій системі водорозподілу. Власне, якщо у вас немає хлору, він не впливає на біоорганізми. Тобто нам треба темним чином, власне, зробити так, щоб не відтворювались організми в нашій системі водопостачання. Ми можемо це зробити це таким чином, якщо ми проводимо певну обробку, яка не лише прибирає всі бактерії та мікроорганізми, але і прибирає живильні елементи, і ці ж елементи, живильні елементи, це можуть бути фосфати чи органічні залишки, які теж треба прибрати, які треба утримувати на дуже низькому рівні для того, щоб мікроорганізми не відтворювали себе. І було дуже багато досліджень, які створювалися професором Ван дер Кої, який розробляв величезну кількість різноманітних методів, яким є потенціал відтворення мікроорганізмів у нашій мережі водопостачання. Звичайно, це не означає, що якщо, наприклад, що в системі водопостачання це завжди так, ми знаємо, що завжди відбуваються певні зміни, тож, наприклад, у нас компанії в Нідерландах, вони хотіли перейти з одного джерела до іншого джерела, і їм треба було так само дізнаватися, чи ця зміна не буде для них означати, що, наприклад, біоорганізми, мікроорганізми знову почнуть своє відтворення в трубах і трубопроводі. Це те, що нам треба так само повсякчас перевіряти і досліджувати. І в нас так само проводилося відповідне дослідження в університеті Дельфт для однієї з компаній водопостачання. І ще одне важливе питання, якщо ми використовуємо питну воду для інших потреб, нам треба так само переконатися, що є, наприклад, де є можливості для подальшого відтворення. Наприклад, якщо ви хочете використовувати питну воду для охолодження, наприклад, для охолодження. І якщо ви використовуєте, коли ви охолоджуєте, і ви використовуєте тепло, коли ви використовуєте
коли ви використовуєте її воду для охолодження, вона перебирає цю температуру. І, можливо, біоорганізми матимуть і нове середовище для подальшого зростання. Тож, можливо, треба уникнути так само таких умов, такого подальшого зростання організмів, ви зрозумієте, яким чином, наприклад, підігрів цієї системи може спричинити подальше зростання мікроорганізмів. Тож нам треба досліджувати нашу систему також повноцінно, для того, щоб побачити, яким чином ми можемо уникнути різного типу перезараження подальшого зростання мікроорганізму, щоб у нас були так само відповідні структури, наприклад, під час подальшого ремонтів, обслуговування, нам треба, звичайно, унеможливити будь-яке потенційне зараження нашої системи водопостачання. Аж дотепер ми вже протягом останніх 50 років у нас працює ця система без хлорного очищення, і, звичайно, ми проводили відповідні аналізи ризиків для того, щоб переконатися, наскільки добре це функціонує. І, власне, що ми зрозуміли, що завжди є ризик повторного зараження, ви ніколи не можете бути впевнені на 100%, і якщо відбувається це зараження, то, власне, ефект буде дуже високий. Тож нам треба бути свідомими тому, що у випадку, якщо ми маємо ризик зараження, нам треба повідомити про це всіх. Але наразі в нас не було таких вибухів, таких проблем. Але якщо, наприклад, порівняти ці системи з, наприклад, системами Франції або інших систем, наш рівень зараження значно нижчий, ніж, наприклад, рівень зараженості води у Франції. Це теж стосується того факту, що наша система дистриб'юції дуже добре організована, дуже низький рівень витоків, немає пікових чи низьких тисків у межах системи, тож насправді немає так само і пікового рівня зараженості води у нашій системі. І, звичайно, нам потрібна додаткова вода, яка буде постачатися у нашу систему постачання. Ідеальна питна вода, вона може витворюватися або з поверхневих чи підземних вод. Пам'ятаєте, що я говорив, у нас є 1/3 наших водних ресурсів – це поверхневі води в Нідерландах. Що ми робимо? Ми беремо воду, здебільшого ми беремо в цьому випадку, наприклад, це Амстердам та Гаага та інші частини на заході Нідерландів. Ми беремо воду з річок, далі вже ми попередньо її обробляємо за фільтрацією цементовою та пісковою. І після того, власне, це вже звичайна система обробки води, які використовуються в різних частинах Нідерландів також, але це зазвичай лише перший етап обробки, і далі ми вже використовуємо їх, ми фільтруємо її між окремими резервуарами. Вода відстоюється 80, 60, навіть 90 днів в пісковому фільтрі, і після того вона проходить іще подальше оброблення озоном і пом'якшення активованим вугіллям, повільнішому фільтрацією для того, щоб перетворитися в ідеальну питну воду після цього. Це одна із тих систем, які ми маємо використовувати для того, щоб перш за все прибирати всі патогенні елементи, які можуть знаходитися у воді, усі мікроорганізми, які можуть знайти там, і так само зробити її м'якшою для кращого споживання і для того, щоб забрати усі додаткові нутрієнти, які можуть уже далі спричинити подальше зростання мікроорганізмів, коли вода буде потрапляти в систему. Це альтернативна система, де, наприклад, не використовується попередня обробка, але що робиться в цій ситуації? Коли в нас є криниця, яка розташована поруч з річкою. І система попередньої обробки – це, власне, це м'який ґрунт, який є в річці. Вода викачується таким чином, власне. Тож це допомагає викачувати найнижчі рівні води до криниці. Тож у нас насправді є так само перша попередня обробка і потім далі подальший рівень фільтрації. Фільтрація за допомогою аерації, очистки активованим вугіллям та позбавлення нутрієнтів і вже подальшої обробки також. І так само є безпосередньо пряма обробка водних ресурсів. У цьому випадку ми
використовуємо відстоювання в резервуар, ми використовуємо вже далі осадкові фільтрацію, дезінфекцію, а також забирання усіх органічних частин, органічних матерій, озонацію і використання додаткової піщаної фільтрації також. Дуже невисока концентрація СО2 використовується для того, щоб очистити воду від цих нутрієнтів, які можуть спричинити подальше зростання мікроорганізмів в воді. Зараз ми більше переходимо до інших систем очищення. Наприклад, ми говоримо про використання мембранної фільтрації. Ми використовуємо зворотній осмос також, а також вже UV-фільтрацію для того, щоб забрати усі патогени, забрати усі мікроорганізми і зробити воду більш м'якою та приємною. Тож, загалом, в Нідерландах ми перестали використовувати хлор, але водночас ми проводимо альтернативну дезінфекцію для нашого водопостачання. У нас є підприємство, яке займається обробкою водою. В нас є додаткова обробка наших дюнних зон, наших водних басейнів. Так само, навіть уже під час дюнного очищення є, звичайно, вже знищення мікроорганізмів, і в нас так само є система очищення з допомогою повільної циркуляції та озонування, система дезінфікування, ультрафіолетового очищення та фільтрування. Це те, що зараз так само використовується в безпосередній обробці води. І, звичайно, наші мембранні фільтри, які теж допомагають забирати відповідні бактерії та патогенні елементи з води. Тож зараз ви бачите деякі з нових систем, які зараз розбудовуються. Ми називаємо його однокроковий зворотній осмос. Це фільтрація, яка допомагає забирати не лише патогенні елементи, але й мікроорганізми. Ми переходимо з конвенційної обробки води до більш уже досконалих систем очищення. І, до речі, це система, яка використовується для фільтрування води з поверхневих вод. Про пом'якшення води, я думаю, що вже Микола буде більше говорити про пом'якшення води, тому що WaterNet, вони більше якраз займаються пом'якшенням води для того, щоб вже далі запускати використання. Але найважливіша частина, яку мені хотілося їй показати, що пом'якшена вода, вона, звичайно, дуже добра з одного боку, дуже добра для споживання, це, що я говорив на початку, ви не хотіли, власне, випити чай на жорсткій воді, але так само ви використовуєте м'яку воду, наприклад, у вас немає також і, наприклад, накипу у ваших приладах, наприклад, якогось накипу на ваших пральних машинах або що. Процес пом'якшення води, він насправді доволі дешевий, але переваги для клієнтів завжди дуже добрі. Це завжди воно відплачує себе, саме тому ми завжди зацікавлені в подальшому пом'якшенні води в Нідерландах також. І зараз ми більше переходимо навіть до іншого типу системи обробки, коли ми будемо говорити, що для того, щоб зробити, наприклад, прибрати макрозабрудники, для того, щоб зробити воду більш ефективною, можливо, нам треба більше інвестувати для того, щоб забрати органічні речовини з води, використання активованого вугілля більш ефективно. Це один із тих досліджень, які ми використовуємо також, яке ще не було повністю запроваджено, але зараз дуже багато підприємств зараз уже використовують такі системи, де у них є і іонне очищення, і мембранне очищення для хорошої попередньої обробки, і вже далі використовують ультрафіолетові системи очищення також більш ефективними. І можна подумати так само про більше різноманітні комбінації очищень, тому що врешті-решт те, що ми хочемо зробити, щоб у нас була ідеальна питна вода, яка буде дійсно ось таким дивом з крану, а ми хочемо її мати без патогенів і без макрозабрудників і мікроорганізмів та іншого. Звичайно, коли ми думаємо про це, треба так само подбати про те, щоб система була добре контрольована. В нашому Дельфтійському університеті ми проводили дослідження
щодо системи водопостачання, як це працює разом з системою пом'якшення води загалом. Я думаю, що, звичайно, можна інвестувати гроші в правильну ізоляцію системи водопостачання, в правильне обслуговування цих систем, для того, щоб переконатися, що система завжди працює максимально ефективно. Якщо це все зробити, то можна зробити, отримати воду, яка буде ідеальна, вода, яка буде прекрасна, питна вода, яку можна пити безпосередньо з крану. І саме тому для мене це дуже важливо, щоб ця система без хлору, це було так само, як повернення лососю до річки Рейн. Тому що ми хочемо мати, щоб наша система без хлору, тому що якщо ваша система без хлору, це означає, що ви даєте найкращу обробку води, і у вас має бути найкраща система розподілення, дистриб'юції води, водних ресурсів. Найважливіше питання, чи це все реально, тому що ми можемо сказати, так, гаразд, у Нідерландах ми заможна країна, чи насправді, чи можливо для інших країн, наприклад, як Україна, чи десь інша, що це реально зробити в іншій країні. І саме тому мені хотілося вам показати іще ось цей слайд. Коли ви купуєте пляшку бутильованої води, можливо, вона буде коштувати 50 євроцентів за літр. Уявіть, що ви не можете пити воду безпосередньо з крану. Вам треба купувати і бутильовану воду. Це буде коштувати 50 євроцентів за літр. Тож питання буде в тому, скільки ви платите за питну воду, яка приходить до вас в крані. В Нідерландах ми використовуємо майже 125 літрів на людину в день. Ми це використовується для всього, для на кухні, в душі, для прання, миття, в туалеті, для пиття, все. 126 літрів загалом на день. І ціна цієї води коштує 50 євроцентів за 100 літрів, за 1000 літрів. Це означає, що це коштує 18 євроцентів на людину на день. Тож, коли ми подивимося на цю, якщо ви інвестуєте в цю хорошу систему без витоків, без забруднення, це буде набагато дешевше людям, набагато менше коштуватиме людям використовувати таку систему води, ніж використовувати загальну систему водопостачання з водою поганої якості, через яку ви маєте купувати бутильовану воду. Тож, інвестувати в хороше водопостачання якісної води насправді набагато краще для споживачів, для клієнтів. Тож, давайте скажемо, що це був такий загальний огляд того, як виглядає система водопостачання в Нідерландах. Якщо ви хочете дізнатися більше, ви, звичайно, можете звертатися до мене також. Дякую вам. Дуже дякуємо, Люку. Дійсно, у нас вже з'явилися деякі питання, здається. Я, власне, хочу всіх заохотити також ставити ваші питання в нашій частині Q&A. Ми з вами наприкінці нашого вебінару їх обговоримо. Тож дуже вам дякуємо, Люку. Це було дуже цікаво і інформативно, і, звичайно, поза частиною, пов'язаною з економічною сталістю, також є ще питання пакування. Якщо вам треба купувати бутильовану воду, це означає, що ви використовуєте PET-пластик, який насправді вже далі... Я не говорив навіть про це питання навіть, тому що дійсно це ще питання позитиву для довкілля також. Ну так, це один з великих питань, особливо якщо ми будемо говорити про сталість для довкілля. І дійсно, практично вода – це саме та вода, в яку необхідно інвестувати. Будемо рухатися далі. У нас є так само Онно Крамер, представник організації WaterNet, які зможуть більш детально нам розповісти про специфіку діяльності ці організації, і які допомагають постачати питну чисту воду в Амстердамі. Do you hear me, Roman? Yes, it's great. We can hear you and we see. Так, ми вас чуємо, бачимо слайди, чудово. Доброго ранку, пані та панове. Люку, дуже дякую за цю прекрасну презентацію нашої системи обробки води. Мені, звичайно, приємно виступати сьогодні в нашому вебінарі. Мені дуже приємно мати можливість поділитися з вами інформацією щодо
роботи компанії WaterNet і очищення води в Амстердамі, я підготував презентацію для вас, яка має розкрити цю тему. І мені хочеться розказати вам дещо про нашу систему водопостачання, громадського водопостачання WaterNet в Амстердамі. І мені би хотілося також розказати про питання подальшого сталого розвитку, питання, і я так само хочу поділитися досвідом про те, яким чином можна розробити нові підприємства з очищення питної води, і хочу завершити деякими рекомендаціями для України. So, we're quite a while now for WaterNet as a process technology. Власне, загалом, що таке WaterNet? Власне, я працюю не лише з багатьма університетами, також, наприклад, з і професором Рідфельдом з Дельфта, з університету Дельфта, з університетом Королеви Марії в Лондоні, Інститутом прикладної науки також. Ви бачите прекрасні ці фотографії різноманітних водних ресурсів в Амстердамі та навколо. І WaterNet якраз відповідає за дуже багато водних частин саме в Амстердамі. Наприклад, на водопостачання та водовідведення, очищення води, а також використання технічної води та управління технічною водою. Наприклад, захист від повеней, інспектування відповідних дамб та WaterNet – це, власне, система, організація, яка відповідає за загальний цикл водних ресурсів. Ми відповідаємо за питну воду, технічну воду та для каналізації. У нас є ключові цінності, ми маємо, перш за все, думати про те, що наші клієнти будуть задоволені, щоб ми працювали ефективно. І зараз ми так само маємо і наші цілі, пов'язані зі сталістю. Але WaterNet – компанія заснована в 19 столітті з питань громадського здоров'я. Перш за все, ми почали вибудовувати перші системи та трубопроводи в Амстердам. Тож водопостачання було дуже-дуже важливим, але якість води також стала дуже важливою, і комфорт клієнтів також було дуже важливим, як це значив Жилюк також. Тож питання безпеки було важливим. Питання сталості, воно не було одразу відтворено і не було одразу включено в нашу систему організації, тож це був великий виклик для нас, для такої старої організації, перебудуватися з викликами нового світу. Як Люк уже згадував, у Нідерландах загалом ми намагаємося зменшити і використання хлору при очищенні води. Чому? Тому що, по-перше, воно може утворювати різноманітні побічні продукти. Це те, що вже згадував також Люк, коли він говорив про створення трихалометану, але інколи так само треба використовувати ці системи також. Тож ви можете почитати, власне, це більш детально про це в науковій статті, яка зображена праворуч. Наша основна політика і наш основний підхід – це, власне, створювати біологічно стабільні водні цикли. І тут нам потрібно дотримуватися трьох основних критеріїв. По-перше, захищати джерела води. Водні джерела – це дуже важливі, стабільні, надійні джерела води. Після того ми використовуємо уже провідні системи очищення води і створюємо хорошу систему дистрибуції води. Система інфраструктури розподілення води має відповідати так само якості води, яку ви розповсюджуєте. Наша основна філософія в тому, що ми створюємо різноманітні бар'єри для патогенів та мікрозабрудників у воді. Ми намагаємося так само очищувати їх від пестицидів, залишків гормонів та різноманітних інфекційних та осадових порід. Ми намагаємося створювати біологічно стабільну, біологічно сталу воду, яка не матиме додаткових нутрієнтів, які зможуть спричинити подальше зростання мікроорганізмів. І, звичайно, пом'якшену воду. Якщо ви поважаєте вашу систему передачі водопостачання, це дуже важлива інвестиція. Тоді ми маємо так само мати постійні лабораторні виміри для того, щоб контролювати якість вашої води. І маєте так само думати про сталість також, для того, щоб максимально збалансувати нашу систему сьогодні.
Ми працюємо разом з дослідниками та інституціями для того, щоб боротися з цими новими викликами. Це загальний вигляд, загальний огляд того, як ми очищуємо нашу воду. Деякі з них вже згадував професор Рітфельд. Ми починаємо з загального джерела. Після того ми починаємо попередній етап очищення, коагуляцію, осадові очищення. Таким чином ми забираємо основні складні важкі субстанції звідти. Після того починається процес фільтрування. І в цій ситуації найважливіше зрозуміти, власне, мати оцей стратегічний буфер на кілька місяців, використовувати або озеро, резервуар, дюна. Але дуже важливо, щоб ми мали можливість такого ж осадового очищення. Після такої фільтрації вода вже поширюється далі до основної станції обробки, де ми починаємо вже далі озонацію, коли таким чином ми можемо очистити від пестицидів залишки гормонів, залишки медичних препаратів, або що після того відбувається процес пом'якшення, пізніше по нього розкажу. І дуже важливо далі, це вже далі фільтрація гранулярним активованим вугіллям. Якщо ви, наприклад, візьмете 1 грам гранулярних частинок активованого вугілля, це еквівалент одного футбольного поля, якщо то ж це дуже велике, дуже великі фільтри. Тож, якщо, наприклад, у вас є величезне, уявіть собі, скільки, власне, забрудників будуть забрано з вашої води за допомогою такого фільтрування. І дуже важливий далі – це вже повільна фільтрація за допомогою піску, де найдрібніші частини з води так само усуваються. І вже після цього дуже важливий процес, оскільки це, так би мовити, природні рішення з дезінфекції. Це наша загальна процеси очищення виглядають саме так. Наступна тема, яку мені так само хочеться розкрити, це дуже коротко щодо наших цілей сталості, сталого розвитку. Наскільки я зрозумів, що, власне, ви вже говорили так само про або про водовідведення раніше, я не хочу багато часу приділяти цьому, але ви можете собі уявити, що в Європі, на нашій планеті, в Нідерландах, в Амстердамі також у нас є цілі сталого розвитку. Ми хочемо, власне, бути кліматично нейтральними до 2030 року і не мати ніяких викидів до 50-го. Це дуже великий виклик і для наших інженерів, і для наших постачальників. Нам треба відповідним чином перебудувати наші стратегічні цілі, перетворити їх у конкретні кроки, які ми можемо зробити. Наприклад, якщо ви створюєте, наприклад, підприємство з обробки, ви маєте зробити так, щоб ви менше використовували хімічні речовини, а також використовували їх більш ефективно і зменшити використання їх в обсягах. Тож, йдеться тут про те, як ми використовуємо все в нашому циклі. Не лише питання питної води, але й технічної води та води каналізаційної. У нас є дуже багато викликів, які вже теж означувалися Люком. Наприклад, нам треба так само переконатися, що ви зможете уникнути наприклад, забруднень чи проблем з вашою системою водопостачання, прибирати звідти солі металів чи залишкові соляні розчини звідти також. Можна там, наприклад, вода може бути доволі жорсткою, і ви можете зменшити цю жорсткість води через кілька систем: мембранне фільтрування, через кристалізацію або інші системи. Це те, що ми займаємося в Амстердамі і в інших системах водопостачання також. Ми використовуємо так само уже реактори. Ви бачите, як вони виглядають зараз. Вони, наприклад, просічують додаткові гранулярні текстури, наприклад, як вода, як пісок, і вони таким чином відділяються від води. Ви можете таким чином зробити дуже маленькі частинки, які пом'якшують воду. Ми робили це протягом 30 років, і ми розуміємо, що це не дуже добре для сталості, воно не відповідає нашим критеріям зараз. Тож зараз, через величезну кількість нових наукових підходів, ми вже змогли змінити цю лінійну систему до більш циркулярної системи. Ми придбали уже додаткові гранулярні структури в Австралії і почали виробляти це з меншою кількістю відходів. Ми вже можемо використовувати це з меншими залишками. У нас є більш круговий підхід. Ми можемо вже далі, вже порівнянні, наприклад, можемо забирати і найменші
найменші частинки з допомогою розм'якшення грану. Це те, що допомагає нам ставати більш модерними та більше підходити до кругового використання. Це більше впливає на наші цілі сталості. Ми це змогли зробити через те, що ми максимально працюємо з різними університетами. У нас, в мене так само є 125 студентів, які багато з них є випускниками Дельфського технологічного університету. Ми працюємо з практичними завданнями, ми даємо їм відповідні дослідницькі завдання і маємо так само випускні проєкти. Як водопостачальники, ми таким чином отримуємо відповіді, отримуємо різнові рішення, які мають наукове підґрунтя, і, власне, студенти, вони так само отримують хорошу дослідницьку роботу і досвід дослідницької роботи. Це практична дослідницька робота, яка дуже важлива для подальшого існування нашого сектору. Ви бачите, деякі з цих тем ліворуч, але загалом є багато інших дослідницьких тем, з якими ми працюємо також. Ця тема є дуже важливою для мене, тому що за всі свої роки я весь час думав про те, яким чином можна розробити підприємство з очищення води з нуля. А здебільшого професори та інженери говорять про те, що треба, звичайно, починати з того, щоб подивитися, які підприємства у вас вже існують. Мені завжди було цікаво, що дійсно в існуючих підприємствах завжди є ще старі помилки, помилки старої системи. Я завжди думав про те, чи можна це змінити. На цьому слайді ви побачите, власне, мою точку зору про те, як мені здається, треба зараз розробляти підприємства з обробки питної води. Перш за все, треба знайти хороше джерело. Це може бути або вода, або поверхнева чи ґрунтова підземні води, але воно має бути надійним, тому що це має бути базою вашого підприємства, тому що врешті-решт вам треба так само бути надійним постачальником, тому що люди мають отримувати надійну, чисту, смачну питну воду без присмаку хлору, як вже згадував Люк також. Тож треба почати з надійного джерела. Далі треба відповідати додатковим критеріям. Тут є дуже довгий список, доволі складний. Наприклад, відповідати якості води, яку ви будете постачати, вартість цього виробництва та очищення, і багато додаткових рис, пов'язаних зі сталості, а також недоступні додаткові деталі. Якщо, наприклад, ви купуєте мембрани, вам треба переконатися, що ви матимете до них доступ далі. Якщо ви робите замовлення на підприємство з іонізації, вони теж потребують часу на виготовлення. Тож вам треба так само зважати на це. Є ще додаткові моменти. Вам треба думати про інновації також і про якість ваших професіоналів, які будуть працювати. Тож це доволі складно. Але коли ви робите всі ваші вибори, коли ви зважуєте всі критерії, ви вже підходите вже далі до підходу, як ви будете працювати. Чи ви обирати, наприклад, конвенційні системи очищення, як згадував Люк перед тим, чи ви використовуєте нові сучасні способи, мембрани, іонізацію, чи ультрафіолетове очищення. Це те, що ви обираєте. І далі вам вже треба побудувати операційну діяльність вашого підприємства на цьому. Після того, як ви вже розробили підхід до того, вам треба далі подивитися на інші аспекти, на політики, регуляції, відповідні рекомендації, які є, існують у вашій країні. Дуже багато аспектів будуть дуже важливі і будуть так само впливати на те, як ви будете далі будувати своє підприємство. І це підприємство, воно так само має мати доступ до енергії, до циклів матеріального виробництва також. І ми з таким чином знову повертаємося до основного джерела. І це циклове виробництво. На мою точку зору, коли ви починаєте вже розробляти підприємство з очищення води, чи від початку, чи модернізувати існуюче, ви маєте думати все в контексті циклу. Щоразу, коли ви більше вдосконалюєте свій дизайн, ви можете завершити, отримати врешті-решт хорошу систему, але ви завжди маєте думати про те, щоб вона мала бути циклова. Так, на мою думку, треба робити це зараз. І я хочу дати кілька рекомендацій також з мого боку. Ви знаєте, це може виглядати дуже дивно, тому що я знаходжуся в безпеці, в безпечній країні без війни, але мені хотілося б дати кілька вам порад також. Роман уже згадав, що це великий шлях, власне, почати з тому, щоб, власне, дати людям доступ до питної води. Давайте сфокусуємось на тому, що, наприклад, у нас є мрія, щоб дати доступ до питної води з крану для всіх. Це означає багато кроків на цьому шляху. Але я би хотів вам побажати думати
максимально широко. Є дуже багато успішних моментів, які можна використовувати для того, щоб розробити підприємство з очищення води. Наприклад, у випадку Амстердаму водопостачання, підприємство з водопостачання, коли вони розбудовуються, вони завжди вибудовуються з іншими, наприклад, комунальними підприємствами, наприклад, з постачальниками електроенергії чи навіть інтернет-провайдерами. Працюйте завжди в цій синергії. Коли ви продовжуєте щось планувати, можливо, навіть це може бути недосяжно, наприклад, коли ви використовуєте один підхід. Припустімо, ви можете давати воду, але це не відповідає якимось рекомендаціям. І ви можете далі вже максимально покращувати своє підприємство. Вам треба мати так само дуже важливо мати надійне джерело фінансової підтримки. Вам треба знайти надійних інвесторів також. Інтегруватися в систему управління водними ресурсами, працювати в водному в межах водного циклу, працювати не лише з питною водою, але й з технічною водою та каналізаційними системами. І врешті-решт так само дбати про забезпечення потреб клієнтів. Тож контактуйте з вашими клієнтами, з вашими споживачами, з громадянами. І врешті, звичайно, питання технологічних рішень, проходити більш, використовувати більш досконалі рішення, надавати перевагу природнім рішенням також. І, звичайно, постійний контроль якості води з допомогою використання розумних сенсорів. Це те, що зараз допомагає працювати з інноваційними системами, думати про цикл і намагатися покрити якісь слабкі частини цього циклу. Тож, дійсно, рівень знань є також дуже важливим. І це те, що я вірю, власне, в освіту, в навчання для молоді, навчити людей працювати в цьому дуже важливій сфері, в сфері водопостачання, для того, щоб ми могли далі розбудовувати вже цикл водопостачання та системи обробки води. Обмін знаннями є теж дуже важливим. Я тоді підсумую, власне, це моє основне лого, основне мото для мене, власне, безпечна та смачна питна вода для всіх. Дякую. Дякуємо одно, дуже дякуємо, багато важливих рекомендацій наприкінці, і дійсно, дуже багато з них потребують грошей та інвестицій, які українці зараз, на жаль, не мають, проте ми сподіваємося, що поступово після війни, після завершення війни, ми вже зможемо на це розраховуватись, але я думаю, що ми вже починаємо з навчання та обміну досвідом, і я думаю, що ми зможемо, наприклад, організувати дослідницькі візити в Нідерланди і зможемо вчитися з вашого досвіду також, але подивимося, як це буде далі. Будемо раді вас вітати. Так, один технічний коментар. Ми вас бачимо, але ви повністю в розфокусі. Можливо, ви увімкнули якийсь режим розфокусу. Це, можливо, не найбільша проблема, але якщо ви, можливо, можете повернутися до нормального режиму відео, було би дуже добре. Але тепер ми можемо, власне, перейти до нашого обговорення. Я бачу, що в нас вже є декілька запитань. Я тоді прогляну їх в тому порядку, в якому їх було поставлені. Тут немає якихось моїх особистих переваг до когось. Перше питання щодо питання досвіду. Які мають бути поля, який досвід необхідний для того, щоб досягнути сталого водопостачання? Власне, тут питання в тому, які мають люди працювати на наше підприємство з очищення води. Можливо, це питання до Люка? Так, це хороше питання, і мені здається, що дійсно питання водопостачання – це мультидисциплінарне питання, і вам треба багато людей з різною освітою, особливо в Нідерландах, наприклад. Питання водопостачання в Нідерландах працюють цивільні інженери, так само працюють інженери-хіміки, які працюють над питанням обробки води і очищення води. Якщо говорити про мікроорганізми та мікробіологічні частини щодо подальшої обробки води для того, щоб унеможливити зростання мікроорганізмів, ми працюємо з мікробіологами також. Також у нас є люди, які контролюють якість води. Тож є дуже багато інших
професіоналів, які працюють разом. У нас є багато інженерів, хіміків, електроінженерів, які також працюють. Але зараз так само є і інженери, які контролери, які мають контролювати всю систему. Зараз у нас вже є все більше і більше змін у наших систем, багато інформації, яка необхідно, яку необхідно аналізувати щодо роботи системи. У нас є менеджери, які працюють на локаціях, безпосередній інфраструктурі. Тож у нас насправді є дуже велика кількість людей з різною освітою та різним досвідом, які працюють у цій сфері. І від початку, мені здається, ми говоримо про, звичайно, інженерів, будівельників, які займалися розбудовою інфраструктури і громадської інфраструктури, але зараз у нас вже є дуже багато професіоналів з інших секторів також. Тому, Онно, можливо, ви можете щось додати також з вашої точки зору? Sorry, I was a bit removed from the system, so I didn't hear you. Перепрошую, я не почув, що ви сказали. Чув лише своє звернення. Можливо, я зможу відповісти на наступне питання. Перепрошую. Ні, все гаразд. Та, це був доволі вичерпна відповідь з Люка, але, можливо, ви зможете щось додати також. І щодо цього питання також. Власне, питання було в тому, які, власне, людей, якої професії нам потрібні зараз для того, щоб робити систему сталого водопостачання. Я пояснив, що насправді йдеться про поєднання багатьох різних освіт та спеціалізацій, починаючи від будівельників, закінчуючи хіміками, інженерами, мікробіологами, навіть уже зараз управлінцями, які займаються управлінням безпосередньо на місцях, контролерами, які можуть контролювати якісь системи і так далі. Та, я абсолютно згоден, власне, якщо так само говорити про це, треба сфокусуватися і на довготермінових інвестиціях. Я зараз наведу такий приклад. У 83-му році ми ви побудували наш перший трубопровід до Амстердаму. І ви не повірите, але ця труба досі існує. І, власне, це дуже там дуже чудово. Люди, які працюють з кислотністю цієї води, це чудове приклад. So, if you design a коли трубопровід може існувати більше 150 років. Тобто, коли, власне, ми створюємо такі системи, які будуть заточені під сталість, можна, як на мою думку, перш за все, уникати використання додаткових хімічних речовин. Наприклад, припустимо, я інженер-хімік, і, власне, максимально не використовувати якісь жорсткі хімічні сполуки, використовувати природні рішення, використовувати природу, дуже має дуже рішення для всього цього. Фільтрація на водних басейнах, наприклад, це теж фільтрація на фактично безкоштовно. Треба використовувати, наприклад, дешевші двигуни чи сонячні панелі для того, щоб виробляти енергію там. Але насправді, на мою точку зору, насправді використовувати ці природні рішення – це найважливіше. Так, дуже вам дякую. Чудовий приклад. Він дуже добре стосується іншого питання, яке в нас теж є. Але якраз наступне питання в тому, що ви думаєте про системи очищення води, коли вода заморожується в кригу, в лід, і вже потім розморожується знову тане, про талу воду, про таку систему очищення. Так, ви знаєте, це дійсно є система, вона також є альтернатива до знесолення, засолонення води. Якщо у вас немає свіжої води, то вам треба звертатися до альтернативних джерел. Тож, зазвичай ми йдемо до якихось до найпростіших джерел, поверхневих вод чи підземних вод, коли йдеться про воду. І зазвичай цих водних ресурсів достатньо, особливо в Центральній та Західній Європі. Мені здається, що має бути достатньо водних ресурсів для того, щоб надати все це постачання загалом. В деяких додаткових випадках, коли немає, наприклад, свіжої води поверхневої чи підземної, так само треба звертатися до альтернативних джерел. А ми вважаємо, що ми можемо зробити дещо інше. Наприклад, у нас є конкуренти, в нас є так само, наприклад, внутрішнє постачання. Але, наприклад, в
приємні з підприємства та промисловість та сільське господарство. Наприклад, промисловість. Можливо, їм не треба так багато використовувати водних джерел для їхньої роботи. Тож ми можемо, наприклад, співпрацювати з підприємствами, з промисловості. Ми можемо обробляти їхню воду для того, щоб давати їм воду для промисловості, але використовувати іншу частину води для того, щоб її запускати в систему водопостачання. Тож для мене це, власне, досліджувати всі можливі варіанти спочатку. Якщо всі можливі варіанти вже неможливі, тоді вже йти на інші альтернативні джерела, наприклад, знесолонення води чи танення води. У Нідерландах ми використовуємо мембрани зворотнього осмосу для цього також, через те, що вони вже загальноприйнятий спосіб очищення, також вони мають низьке енергоспоживання, але потенційна проблема в тому, що в ситуації знесолонення у вас є мембрана, яка розриває, власне, знаєте, ось цей розчин, який треба далі так само перезарчати. Це дуже складно, тому що це дуже концентрований розчин, який так само треба розряджати далі. Зараз відбувається величезна кількість досліджень, які стосуються того, що ми можемо далі з цим робити. Аж до того моменту, що можна використовувати його для інших потреб, наприклад, які можна використовувати їх для різноманітних солей, кальцієвмісних чи натрієвмісних солей. Але коли це дуже концентровані розчини, тоді відбувається стадія прикристалізації, коли ви можете скристалізувати цей розчин за допомогою заморожування, і їх можна скристалізувати ці соди далі, і таким чином відокремити кристали води від кристалів солі і зробити, власне, з цього чисту сіль і велику і решту води. Але коли ми дивимося на цей процес, це дуже енергозатратний процес для того, щоб, власне, робити весь цей процес прикристалізації. Але, можливо, в якихось умовах можна буде це робити. Але це все одно десь, що не стандартна процедура, але та вона може бути потенційно цікавою. Так, дуже дякуємо за цю відповідь. Так, гаразд, які в країни мають найкращу якість питної води з крану і чому? Я можу відповісти на це питання також, тому що мені здається, що це Швейцарія, Німеччина та Нідерланди. І чому щодо Швейцарії це дуже просто, тому що вода походить напряму з гір, але вони так само дуже багато вкладають грошей в правильні системи обробки води. В Нідерландах і в Німеччині ми також маємо цю політику дуже хорошого інтенсивного очищення, безхлорного очищення води. Тож це те, що допомагає покращити якість води не лише через смаки, але й через те, що ви можете воду, власне, використовувати краще і для більшої кількістю цілей. Тож мені здається, що це ті країни, які відомі найкращою своєю водою. Франція, мені здається, зараз теж дуже багато інвестує для цього, але вони досі використовують хлор для очищення води. Гаразд, чудово. Є іще кілька запитань. Так, зараз я це перекладу питання. Які методи означення біовипробувань та біоіндикації води? Ви знаєте, я про це не говорив. Але коли ми говоримо про патогенні мікроорганізми, і якщо ви хочете знати, чи є патогенні організми в воді, це дуже складно, насправді, виявити. Через те, що в нас дуже високі стандарти, що ми не можемо їх напряму виміряти. Тож ми використовуємо підхід на оцінці ризиків. Ми говоримо, що ми припускаємо, що, наприклад, 1 з 10 000 людей можуть, наприклад, отримати якусь інфекцію чи від питної води. Там, наприклад, що одна людина, це вже далі
Це вже далі йдеться про там одна людина на там нам 200 мільйонів, яка може загинути через інфекцію, пов'язану з якістю питної води чи патогенними елементами. Тож це дуже невисокі ризики, але ми їх обраховуємо також. І, власне, коли ви обраховуєте ці ризики, то вже набагато легше вам, бо вам треба знайти, власне, знаєте, один вірус в басейні олімпійських змагань. Це неможливо. Тому насправді ми використовуємо цей підхід, який ґрунтується на оцінці ризиків. Ми розуміємо, власне, які є ці ризики. Ми далі прораховуємо, що ми робимо під час обробки та очищення, і намагаємося оцінити, що відбувається під час розподілу води також. І це, звичайно, велике питання далі. Ми вже далі намагаємося зрозуміти, які були проблеми, наприклад, з нашою системою розподілення води подальшої операційної діяльності. Ми контролюємо так само моменти потенційного зростання нових мікроорганізмів. Ми проводимо ці аналізи для того, щоб зрозуміти, наскільки низькою є частка органічного карбону, наскільки вона не є необхідною для подальшого зростання мікроорганізмів, наскільки цих нутрієнтів знаходиться на низькому рівні, щоб вони не проростали далі. Так, можна використовувати так само бактерії, індикатори. Ми беремо зразки, як сказав Люк, вже треба чекати 24 чи 48 годин. Але так само є зараз і інноваційні ДНК-техніки, які можна використовувати, коли можна отримувати результати навіть за кілька годин. Але треба завжди використовувати відповідні рекомендації за законодавство, тому що там теж є деякі рекомендації про це, що, власне, підхід, який оцінює, який будується на оцінці ризиків, тож є кілька технік, які можна використовувати для того, щоб означити біофактори у воді. Так, дуже дякую. Є питання до Люка. Ви так само згадували про використання зворотнього осмосу. Чи ця технологія потребує додаткове очищення мембран? Власне, це не зовсім однокроковий зворотній осмос у нашому випадку, тому що це так само вже використовується для води, яка була попередньо очищена за рахунок відстоювання у річкових басейнах. Власне, коли ви використовуєте таку анаеробну обробку, у вас немає подальшого зростання цих бактерій чи патогенів на мембранах. Тож, якщо хочеться зробити однокроковий процес осмосу без річкового відстоювання, це складніше. Але коли ми робимо це, ми працюємо з дуже... Можливо, у вас буде дуже низький відсоток відновлення цієї органічної матерії, менше ніж 10%, тож у вас буде все одно не так багато проблем з подальшим мікроорганізмом у воді. Це зараз не повністю можливо, проте зараз і в Нідерландах, і в інших країнах є багато різних систем, та багато розробляються різні системи мембрани, які менш схильні до подальшої вразливості такої. Є підходи і системи до нанофільтрації. Вони принаймні стверджують, що у них є, що вони потребують меншого очищення, не такого частого очищення, тому що дійсно, якщо ви будете повсякчас чистити мембрани, це вся сама технологія обробки буде за дорогою. Тож це, власне, скажімо, ще не так широко використовується. Але загалом це можливо. Гаразд, дякуємо. Так само є ще питання щодо хімічних елементів. Чи в Нідерландів є проблема з збільшенням вмісту заліза і марганцю? І якщо так, то які системи очищення можна використовувати в таких випадках? Давайте, можливо, можна ще раз? Залізо та марганець, вони зазвичай зустрічаються в ґрунтових водах.
І з того, що я знаю, в ситуації в Нідерландах, це те, що фактично у кожній криниці є певна концентрація заліза чи марганцю, деяких вона вища, в деяких вона нижча. І загалом, знову ж таки, з тим, що я знаю, що ці криниці, вони більш-менш сталі в розумінні цієї концентрації цих речовин. Але якщо є певна нестабільність в системах, то, можливо, залізо і марганець можуть зростати в кількості. Їх загалом можна легко вилучити з води. І, власне, і залізо, і марганець, вони можуть бути оксидизовані в межах системи. Це дещо складний процес, але загалом це можна зробити доволі просто, власне, щоб у вас можуть бути оксидовані залізо та марганець на за рахунок фільтрування, і, власне, вони вже далі... Тобто, технологіями фільтрування цього має бути достатньо для того, щоб забрати за високі концентрації. Якщо є за високі концентрації, і фільтри забиваються і не справляються з цією частиною, можливо, треба, наприклад, використовувати подвійні шари фільтрування, або можна навіть використовувати системи подвійної фільтрації в такому випадку. Тож тут так само залежить від вашої ситуації. Але загалом залізо та марганець – це доволі нескладні елементи для вилучення з води, але проблема, звичайно, в тому, яка є причина того, що залізо та марганець мають підвищений вміст у воді. Можливо, є якась інша проблема, пов'язана з довкіллям, можливо, є якісь інші проблеми, чому відбувається додаткова оксидизація вищого рівня води, і, можливо, є якісь інші анаеробні бактерії, які це спричинюють також. Тож, то є насправді інші процеси, які варто було б звернути увагу в ситуації, коли ви бачите підвищення рівня заліза чи марганцю. Тобто, то є, можливо, інша необхідність зрозуміти процеси, чому це відбувається, бо, власне, вилучити їх з води доволі просто. Так, дуже вам дякую. Я дещо боюся ставити це питання відповідно до результатів ваших нещодавних регіональних виборів, тому що це щодо питання того, як фермерство впливає на ґрунтові води і забруднення ґрунтового води. Ви бачите, власне, так само в нашій частині питання, доволі довге питання, я спробую його дещо переформулювати. У вас так само є сільськогосподарські промисловість, доволі велике тваринництво розвивається дуже добре, і вони так само використовують велику кількість додаткових живильних речовин для того, щоб переконатися в хорошій врожайності, тому що дійсно ми знаємо, що, власне, для всієї країни це дуже важливо. Ми використовуємо значно менше додаткових живильних елементів для 1 гектар. Ви знаєте, проблема в Нідерландах полягає в тому, що ми використовуємо, мені здається, значно більше живильних речовин, додаткових речовин, ніж треба, тому що в нас забагато тварин, можливо. Так, це, можливо, інша історія, інше питання, тому що ми знаємо, що і тварини так само виробляють додаткові поживні речовини також, тому що ми знаємо, що гній – це теж побічний продукт, який можна використовувати для як добрива для ферми. Але це дійсно це велике питання взаємодії з сільським господарством, тому що якщо ми говоримо про використання нітровмісних добрив або оксидів, якщо, наприклад, це потрапляють ці нітрати, чи нітрити потрапляють до води, їх дуже складно вже далі видалити з води. І це потребує додаткового очищення, і це дуже складно, тому що насправді зазвичай підземні води набагато легше обробити, нам вже не треба відстоювати дуже довго. Тож, що в цій ситуації треба робити? І це те, що відбувається, мені здається, відбувалося в 90-х в Нідерландах. У нас було дуже зростання великого концентрату нітросполук у воді. І в якийсь момент ми побачили, що в деяких, наприклад, зонах не треба використовувати додаткові нітратномісні добрива. Тому що їх можна було вже далі визначити, з яких саме регіонів потрапляють ці нутрієнти до підземних вод. Тож ми
Після заборони використання певної кількості речовин в сільському господарстві в нас побачили зниження загального рівня вмісту нітратів, залишкових нітратів в воді також. Тож для нас це означає, що зараз вже не в деяких на деяких територіях не можна використовувати кількість добрив до певного рівня. І ми знаємо, що сільське господарство використовує пестициди також, і в Нідерландах використовується багато пестицидів в порівнянні з іншими країнами. І врешті-решт вони так само будуть потрапляти, залишкові речовини будуть потрапляти в підземні води також. Тож зараз ми говоримо про це з нашою владою також, як ми зможемо далі захистити наші підземні води також. Гаразд, питання було радше в такому, власне, чи обмеження використання агрохімікатів чи додаткових добрив гною, воно набагато більш обґрунтовано в порівнянні з ціною обробки води. Власне, питання було економічне радше, але ви вже відповіли на це питання більше, що це не лише економічно більш вигідно використовувати менше, але це більш вигідно загалом, на загальному підході. Тут йдеться не лише про економіку, також тут йдеться і про довкілля в цій ситуації, що ми не хочете дуже сильно забруднювати наше довкілля також. Так, це правда, але я знаю, що вже загалом регіональні уряди вже багато тиску здійснювали на фермерів про те, що вони мають уже зменшити кількість, наприклад, поголів'я великої рогатої худоби, чи використовувати менше нітритів і фосфатовмісних добрив загалом. Та, мені здається, що це обговорення дещо відходить від теми постачання питної води, тому що це... Тут йдеться, ми експортуємо 80% нашого м'яса в інші країни, і тож питання полягає в тому, чи нам треба це робити в такій маленькій країні. Тож це насправді питання, яке йде дещо за межі нашого обговорення. Я думаю, що дійсно основне питання в тому, що якщо ви хочете мати чисте довкілля, якщо хочете мати чисту воду, йдеться не лише про економічні переваги, але йдеться так само про питання нашого подальшого існування. Коли вода чиста та безпечна, це означає, що і фермерам буде все добре, і що нам треба все більше і більше знаходити способи збалансувати наше довкілля, що в нас буде, ми зможемо зупинити зміну клімату, ми можемо далі вже, у нас багато серйозних проблем, з якими треба працювати. Та саме тому мені хотілося дещо уточнити це питання, тому що дійсно для мене це дуже цікаво. Ви від початку сказали, що в 70-х роках ви жили біля Райну, і Райн був дуже забруднений. Зараз ситуація, звичайно, набагато краща. Я теж кілька років жив у тому ж місті. Я дуже добре знаю це місце, цю територію, проте зрозуміло, що за ці 40 років ви почали використовувати більше хімічних речовин у полях. Уже зараз більше тварин у Нідерландах, ніж було раніше. Проте якість вашої питної води, проточної питної води, досі висока і досі продовжує зростати, продовжує бути на хорошому рівні. Чи це означає, що ви навчилися, як працювати з цим? Чи ви бачите певну якусь загрозу в найближчому майбутньому, що, власне, якщо рівень нутрієнтів буде залишатися на тому ж рівні, ви не зможете дотримуватися такого ж стандарту, високого стандарту води? Власне, я завжди ставлю це питання, власне, чи є загроза для водопостачання. І можу сказати, що ми можемо зробити питну воду навіть від води, ми можемо зробити її з морської води, з будь-чого, з відходів, з каналізаційної води. Питання, що буде відбуватися далі? Це буде ціна. Замість 18 євроцентрів на день ми будемо платити 23 євроцентри на день на людину. Це, здається, все одно дуже мало, але це буде зовсім інший вплив на економіку. Тож, для нас дешевше
покращити систему водопостачання питної води, ніж, звичайно, створювати якісь екологічні заходи. Зараз, тож, це питання лише про аналіз переваг, переваг вартості, що вам приносить більше користі, експорт продуктів харчування чи біорізноманіття і питна вода. Все доволі просто. Так. Якщо я можу дещо додати також, мені здається, що дійсно рішення так само йдеться про молодь, які хочуть мати загальний підхід, тому що можна сфокусуватися на тому, що можна зробити, власне, питну воду майже з усього, як Люк сказав, це правда, але завжди є ціна, яку необхідно платити, наприклад, збільшення відходів, зменшення біорізноманітності, тож також є певні, окрім переваг, є інші критерії, які ви маєте оцінювати також. І можна навести приклад, наприклад. І, власне, у нас є система, власне, хімікат, які ми використовуємо всюди, в наших, наприклад, штанях чи плащах, які захищають нас від води, але їх дуже складно вивести з води. Але це можна зробити активованим вугіллям, але вам треба більше використовувати активоване вугілля, ви платите ціну за сталість і всього іншого. Тож, з одного боку, я погоджуюся з Люком про те, що попередження – це найкращий підхід. Як у всьому, превенція – це найкраще, попередження – це найкраще. Мені би хотілося, щоб дійсно всі наші урядовці мали ось таке системне мислення і загальний всеохопний підхід до всього. І так, до речі, дуже цікаво, що компанії водопостачання в Нідерландах, вони відіграють цю роль. Вони якраз звертаються до міністерства, до уряду і говорять, будь ласка, пам'ятайте про те, що наших ресурсів все менше і менше, вони все більше і більше загрожені, і вам треба вже не лише інвестиції в водопостачання, але потреба мати інвестиції так само і в екологічність нашого існування також. Так, це, бачите, сила вашої відкритості та співпраці в межах суспільства. Ми ще досі рухаємося до цього. Дуже вам дякуємо за ваші думки. Дякую. Є одне питання, яке я пропустив раніше, щодо іржавих труб. Проблема в тому, що в Україні люди використовують іржаві труби, і питна вода в них, вона не може бути чистою. Але потім я згадав так само про те, як ви працюєте з кислотністю за цією трубою, бою якісь 150 років. Як ви можете це прокоментувати? Як це взаємопов'язано? Це насправді дуже складне питання, але я, можливо, спробую це відповісти. Коли я, Люк, жив у Варненті, я жив в Амстердамі, і, власне, в якийсь момент вода перестала бути чистою, вона була дуже іржава, і всі думали про те, що ж відбувається, що сталося. Я в той момент так само проводив дослідження, ми дивилися, відбувалися якраз ремонти біля старої церкви, десь 14 століття, там було дуже багато різноманітних дій, які відбувалися там. Але якщо ваша система водорозподілення працює, коли у вас є постійний тиск, коли вода і коли у вас є правильний напрямок води, коли люди більше споживають води вранці, ніж ввечері, якщо ви спробуєте вся ваша система, якщо вона може бути максимально постійна, щоб вона не піддавалася великій варіативності, щоб не був різнонаправленість вашого потоку води, або що. Є дуже багато інших критеріїв дизайну розробки системи, які теж дуже важливі. Тип матеріалу, який ви використовуєте? Залізо можна використовувати, але, звичайно, воно ржавіє з часом, воно так само не... Тож там так само може відбуватися зростання біоматеріалу в воді, може відбуватися зміна діаметрів також. Саме тому ми використовуємо, наприклад, ПВС матеріал, який є альтернативою до іржавих труб. Але це коштує дорожче, і це ціна за інвестиції, тож це дійсно теж дуже складно. Я хочу додати до цього також, є ще кілька речей, які допоможуть вам уникнути іржі в ваших трубах. Це те, що ми робимо в Нідерландах також. Ми називаємо це нейтралізація системи. Якщо, наприклад, у нас є правильний pH рівень вашої води, то у вас не буде корозії відповідної частини, не буде солонізації цієї системи. Це те, що можна доволі легко зробити,
Але це теж потребує певного обрахунку, тож нам треба дивитися, звертати увагу не лише на рівень жорсткості, лише на pH, pH, рівень води, але треба дивитися так само на рівень циркуляції. Якщо циркуляція буде не за низька, то у вас не буде корозії. Тож треба звертати увагу на це також. Це деякі з тих моментів, які допоможуть вам навіть утримувати залізні системи, навіть яким більше 100 років. Тож, дійсно, якщо у вас дуже старі труби, в Нідерландах у нас теж є доволі старі труби, мені здається, що деякі з них, можливо, старші за 35 років, звичайно, їх треба замінити. І мені здається, що дійсно в Україні заміна таких старих систем цих трубопроводів була дуже відкладена. І ми в Нідерландах бачили, що в нас було так само недостатньо робили для того, щоб замінити їх вчасно. Тож ми зараз бачимо велику так само вчасну потребу заміни відповідних частин системи, щоб це працювало ефективно, використовувати або ПВЦ труби, або інші матеріали. Це означає великі інвестиції на початку, але якщо ви їх розподілите на подальші 50 років використання, це не буде так дорого. Якщо у вас є банк, який готовий інвестувати, я сподіваюся, що після війни в Україні буде багато можливостей для подібного інвестування в Україні. Якщо ви зможете, власне, розподілити цю вартість на 50 років подальшого використання, то це може дійсно мати великий сенс. Тож дуже вам дякуємо, дійсно, і ржаві труби, власне, це не певним чином для нас умова не робити далі вже всю систему більш ефективною, а якраз підстава для того, щоб зробити хороше розподілення далі. І ще, дійсно, дуже хороший приклад, Люк задав про рівень pH у воді, і під час моїх слайдів ви також, можливо, побачили, я згадував так само про аквахімію. Це дуже хороший приклад також, що, власне, студенти можуть працювати над цією темою і робити ці обрахунки, як сказав Люк, і знайти найкращий баланс в якості води для ваших конкретних труб. Так, це дійсно дуже цікаве, це дуже цікава ідея для всіх наших учасників з університетів. Я знаю, що в нас є люди, які долучаються з університетів, і дійсно, і є безкоштовне програмне забезпечення щодо цього, які так само обраховує, наприклад, баланс за рівня pH, і це дійсно його можна використовувати, воно часто оновлюється. І оскільки ми вже вичерпали час, то вже є фінальне питання, і ми готові завершувати. Останні питання стосуються і про поверхневі джерела, про джерела, власне, поверхневої води в Нідерландах. Чи у вас існують системи моніторингу хімічного складу такої води, таких вод? Якщо так, то як це відбувається, як це організовано? Можливо, Онно може щось про це додати. Є два важливих моменти, які ми робимо з поверхневими водами. У нас є так само аналіз поверхневих вод, який відбувається. Ми беремо зразки відправляються в лабораторії, їх там аналізуються на хімічний склад. Але, звичайно, це не можна зробити онлайн, тому що це велика кількість вимірів, кількість пестицидів і так далі. Тож ми так само називаємо цю систему раннього попередження, тому що в нас є, наприклад, ми використовуємо це для аналізу так само, і різних типів життя, риби або тварини, вони інакше поводяться, якщо є певний тип забруднення води. Якщо ви бачите, відслідковуєте це також, це те, якраз сигнал для того, що необхідно взяти заміри і подивитися, що відбувається з водою. З одного боку, в нас є регулярна перевірка води, і так само друга, яка стосується, коли ми бачимо певне порушення біорізноманіття в водних водоймах. Дякуємо. Я думаю, що це все з нашого боку. Дуже дякуємо, що ви доєдналися до нас. Дякую всім, хто приєдналися до нас, навіть попри повітряну загрозу в Києві. Дуже дякуємо Онну, Люку за те, що доєдналися до нас і витратили свій цінний час для розмови з нами. Дуже дякуємо за те, що ви доєдналися до нас. Давайте будемо продовжувати працювати далі. Дякуємо, що запросили. Ми будемо продовжувати далі працювати для того, щоб відновити Україну після війни. Слава Україні! На все добре!
На все добре, гарного дня. На все добре.